Хо-хо-хо, друзі мої, вітання! Радий вас знову бачити. Сторгом продовжує дарувати подарунки нашим клієнтам до новорічних свят. Що вам потрібно зробити, щоб мати змогу отримати від нас подарунок? Та, в принципі, нічого. Купувати все, що вам потрібне з розділу «Дід, сад та город» і «Садова техніка». І ви вже будете автоматично приймати участь в цьому розіграші, але сума чеку має бути більше, ніж 5 тисяч гривень. Отож, на цьому тижні, в п'ятницю о 15 годині в прямому ефірі, ми розіграємо наступні подарунки. Ось такий пальник від торгової марки «Кемпер». Ми вже такий розігрували, не один, можете побачити на наших стрімах. Наступний подаруночок від торгової марки «Алко». Це ось такий прикольний термос на 400 мл. Плюс тут ще знаходиться дисплей, який буде вказувати температуру тієї рідини, що знаходиться всередині. Наступний подарунок від торгової марки «Vitals» – це ось така садова пила. Ми вже таку не одну розіграли. Дуже якісна, дуже прикольна. Наступний подарунок від торгової марки «Ego» – це рукавички. Дуже кльові комбіновані, шкіра, текстиль, ще там багато різних матеріалів. І окуляри затемнені для роботи з садовою технікою. Плюс до цього в цей подарунок буде входити ось така кепочка від торгової марки «Ego». Наступний подарунок від торгової марки «Hedge» – це ось такий секатор з храповим механізмом, з максимальним діаметром різу 24 мм. Наступний подарунок – це буде ось такий ліхтарик. Ось такий прикольний ліхтарик буде. І до цього подарунку ще буде входити ось така сумочка, брендована торговою маркою «Алко». Як на мій погляд, дуже прикольно виглядає. Так, наступний подарунок у нас буде від торгової марки «Vitals». Це секатор обвідний, звичайний. Діаметр різу 20 мм. Наступний подаруночок від торгової марки «Верк» – це сверла по металу від 1 до 10 розміру. І в цей самий подарунок буде входити ось така пилка на 400 мм від торгової марки «Сталь». Наступний подарунок також від торгової марки «Hedge» – це секатор. Він призначений для обрізки, або точніше підрізання квітів, якихось невеликих кущиків та пагінців. І головний приз – це від торгової марки «Вулкан». Ось такий автомобільний компресор. Ми такий вже розігрували на минулому тижні. Можете подивитися наше відео і ознайомитись. І плюс до цього подарунку буде входити в комплект ще кепочка від торгової марки «Ego». Ось такі 10 подарунків підготовила наша компанія «Sторgom.ua» для вас, для наших клієнтів до новорічних свят. Дякую всім і зустрінемося в п'ятницю о 15 годині. До зустрічі!